одяг від українських брендів, яскравий макіяж, високі підбори та спалахи камер – все це на Луцьк Fashion Weekend. Буде показ Solg, це такий бренд українських, також Шулик дизайн і проєкт Вінтаж. Поціновувачі зібралися на масштабні модні події перезавантаження Луцьк Fashion Weekend, під час якої українські дизайнери Solg та Шулик дизайн показали нові колекції. Також презентували проєкт Вінтаж. Ідея створити проєкт виникла у фотографа і моделі Павла Луцаки, а втілити її допомогла іміджмейкер Олена Галдіна. Дуже часто, коли я розбираю гардероб, зустрічаю своїх клієнтів одяг застарілий. Вони не знають, як його одягати і чим його поєднувати, щоб не виглядати старомодно. І ось ми вирішили надати нове життя старим речам. Для проєкту «Вінтаж» діджейка і музикантка Тетяна Красько створила трек. Ця музика і звучала під час показу. На Луцьк Fashion Weekend я вже другий рік поспіль, мені подобається. Планую прийти і третій рік підряд. Я в захваті від української моди. Я рада, що саме місто Луцьк, воно процвітає в такій фешн-індустрії. Як розповідають організатори, цьогорічна родзинка Луцьк Fashion Weekend – участь дітей. Для маленьких красунь організували конкурс «Міні-міс весна».